Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і наразі з вами прес-центр. Я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні говоримо про те, як Дніпропетровщина допомагає прифронтовим містам налагодити комунікацію активістів та місцевої влади. І розкажуть нам про це Олександр Соболь, директор громадської організації «Центр громадських розслідувань», тренер проєкту, а також Наталія Кожина, програмна директорка громадської організації «Правозахисна група Січ». Отже, кому перше слово, вам, Олександре, чи вам, Наталю, які ж головні задачі проєкту ставили і що вже вдалося з цього досягти? Рік тому ми почали цей проєкт саме в прифронтових містах, тому що розуміємо, мешканці цих міст залишилися без можливості обирати органи місцевого самоврядування, тому що вибори на певній частині Донецької та Луганської областей були скасовані з урахування безпеки, і тому вони живуть за умов наявності військово-цивільних адміністрацій. Це адміністрації, де голова призначається, а не обирається. Зрозуміло, немає і місцевих депутатів, тобто надати можливість представляти свої інтереси законно обраним представникам такої можливості немає. Але в прифронтових містах дуже активне населення. Там діють досить цікаві, спроможні і діяльні громадські організації. І саме для того, щоб посилити їх взаємодію, надати їм необхідний інструментарій для того, щоб співпрацювати з органами влади, і головне – впливати на процеси прийняття рішення, контролювати виконання тих чи інших рішень. Ми і задумали цей проєкт. Дуже вдячні Фонду підтримки демократії посольства США в Україні, які надали нам грантову підтримку на всі наші заходи. І от впродовж цілого року ми співпрацювали саме з представниками громадських організацій та працівниками військово-цивільних адміністрацій. Ми розуміємо, що головне наше завдання і головне взагалі ціль була цього проєкту – довести, що активісти і представники виконавчих органів влади повинні бути партнерами, а ніяк не протистояти один одному. І саме за рахунок об'єднання зусиль можна вирішити дуже багато проблемних питань в своїх містах. Бо проблем дійсно багато. Перш за все, вони пов'язані з невеликими бюджетами, з тим, що багато міст зазнало руйнувань у зв'язку з військовими подіями. І дійсно люди, які там проживають, вони залежні від того, наскільки спокійно відбуваються всі наші військові події. Або взагалі не відбувається, що головне. І тому, як для людей, що постраждали внаслідок війни, що живуть в умовах військового часу, така допомога була необхідна. Ми провели декілька тренінгів, ми надавали менторську підтримку для розробки нормативних документів. Знаємо на цей час, що, наприклад, в місті Щастя запроваджена громадську раду, та ж сама робота відбувається в Станиці Луганській. Наші партнери з міста Турецька подавалися до бюджету участі місцевого і отримали позитивний результат. І ми розуміємо, що частинка їх успіху – це і те, що ми змогли для них зробити. І саме для того, щоб привернути увагу не лише ВЦА в прифронтових містах, а і регіональної влади, влади України, ми і спрямовували на це свої дії. Так, щоб ці міста були видимі, щоб навіть тут у Дніпрі люди знали, що відбувається там, які люди там живуть, що вони роблять і як вони змінюють своє життя на краще, життя своїх міст. А це дійсно їх головне завдання і те, що вони дуже добре справляються. Які регіони охоплює проєкт, як ви залучали закордонних партнерів? Ми працювали в прифронтових містах Донецької, Луганської області, звичайно, не в усіх. В Донецькій області Турецька, Авдіївка, Зайцеве, Красногорівка та Мар'їнка. І в Луганській області це Попасна, Станиця Луганська та Щастя. Ну, вони дійсно знаходяться в певній близькості до лінії розмежування, вони стали нам дуже цікавими і, сподіваюсь, ми їм стали теж цікавими і необхідними, і допомогли. Ми подавали заявку на грантове фінансування до донора. Нашу заявку було одібрано, як таку, що відповідає цілям по розбудові демократичного суспільства і просуванню прав людини. Саме тому ми і далі працювали.
Які висновки вже можна зробити, аби ваша діяльність була більш продуктивною? Це питання до обох, можете відповідати по черзі. Останні заходи, які ми проводили, наприклад, в Сєвєродонецьку, це зараз обласний центр Луганської області, ми провели робочу зустріч активістів з представниками Луганської обласної державної адміністрації. І от розбудова саме таких діалогових майданчиків, коли люди можуть безпосередньо донести свої проблеми, почути відповіді, сказати, висловити свої пропозиції, вони вкрай необхідні. От саме ця комунікація, вона допомагає розвинути співпрацю, взаємодію і виконувати ті завдання, які люди перед собою бачать. Саме тому, що ну, те, що я сказала на початку, да, за відсутності депутата, просувати власні інтереси досить складно. Тут потрібно розуміти, що голова ВЦА готовий до співпраці і готовий до запровадження там, громадських рад, створення робочих комісій, робочих груп і будь-якого залучення людей до прийняття рішень. Наприклад, в тій же Луганській області ми бачимо, що зараз там створювалися нові ОТГ, і люди громадські залучаються до розробки стратегії розвитку своїх міст. Тобто це буде спільна робота, це буде наробка якихось пропозицій, плану дій, необхідних заходів тощо. От в Донецькій області активісти нам скаржились на те, що до такої роботи їх не залучають. Тобто їхня думка не буде врахована. А ми розуміємо, що перш за все людина, яка живе в цьому місті, а не приїхала на певний час на роботу, вона більш зацікавлена в тому, що буде через рік, два чи навіть десять. І ця робота, вона закладається вже сьогодні. І тому громадськість повинна бути почута. От саме тому ми і казали, що ставили своїм заданням розповісти, що таке публічні слади, як потрібно співпрацювати, контролювати, навіть на рівні інформаційних запитів та звернень до ВЦА. Уже це може якось так впливати на те, чи чує влада громаду, чи дійсно її ігнорує. Ну, я коротко додам. У нас та частина роботи, яку робила наша громадська організація, ми більш предметні. Тобто для того, щоб ця комунікація була ефективною, про яку казала Наталя, ми більше залучали громадських активістів на місцях до того, щоб вони були здатні цю проблематику правильно формулювати. Тобто люди абсолютно різні у всіх містах, проблеми теж є багато спільного, але в принципі особливості є в будь-якому місті. І для того, щоб активіст, просто мешканець міста, для того, щоб була ефективна комунікація, для цього потрібне предметне поле. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що ми мали навчити людей певним, тобто дати методичну таку певну настанову, щоб люди мали інструменти для того, щоб розуміти, що відбувається. Тобто, по-перше, це робота з бюджетами. Це особлива проблема абсолютно, тому що в умовах адміністративної реформи, коли з'являються об'єднані територіальні громади, на рівні прифронтових міст це особливо проблематично, бо в них нема бюджетного наповнення як такого. Тобто, якщо ми, наприклад, візьмемо там Дніпропетровщину, у нас тут є дуже багаті ОТГ насправді, такого щастя в них нема, тобто в силу того, що там триває війна по суті. Ясно, що там нема бізнесу, там нема великих підприємств такій кількості, і наповнювати бюджети дуже складно. До чого це призводить? Це призводить до того, що всі ці міста, вони по суті стають такими, знаєте, дотаційними придатками до там, бюджетів вищих рівнів. Тобто, ну, ясно, що бюджети районів там теж так собі, а от обласний бюджет або якісь там певні дотації з державного бюджету, але це все теж відбувається в рамках певних там програм, там розвитку якогось там або там стратегічного чогось, неважливо, як цей документ називається. Але для того, щоб все це формувалося, потрібні такі чіткі, зрозумілі і владі, і взагалі всім сигнали саме знизу, бо ніхто, окрім самої громади, не сформулює. Ще є одна проблема, яку Наталя не озвучила, там дуже часто головами військово-цивільних адміністрацій стають люди, які не місцеві.
Тобто їм теж потрібен час, ну, я не кажу, що в них нема бажання або вміння. На адаптацію хоча б. Звичайно. Так? Тобто цим людям, які очолюють там адміністрації, потрібен час, щоб зрозуміти, які взагалі в цієї громади проблеми, що потребує першочергового вирішення, що можна там відкласти в умовах обмежених бюджетів і так далі. Для того, щоб вся ця комунікація і сигнали знизу доходили правильно, до правильних людей в правильний час і правильно сформульовані, для цього саме ми і працювали. Тобто ми дали матеріали, що таке інструменти публічного контролю аудиту, щоб люди розуміли, як бюджет наповнюється, як він витрачається, як можна перевірити, тобто якщо якась проблема, чому вона не вирішується, і подивитись, чи є взагалі на це гроші і так далі. Тобто весь цей інструментарій, там, включаючи інструменти сучасної електронної демократії, ми їм давали для того, щоб люди розуміли. До речі, і був інтерес, і немалий інтерес так само з боку військово-цивільних адміністрацій. Тобто люди часом приходили і нові, і так далі, і там речі пов'язані, наприклад, з системою там електронних закупівель ProZorro, або пов'язаними ще якимись інструментами, для них, ну так, знаєте, трошки складно. І ті матеріали, які ми давали, я сподіваюся, що, ну, ми вже маємо там позитивні відгуки, я сподіваюся, що це їм допоможе трошки краще працювати, налагоджувати співпрацю, вирішувати проблеми, пов'язані саме з бюджетним процесом. Скільки тривав ваш проєкт і скільки тривали, ну, навчання, тренінги в містах? Це вони були однакові? Чи в кожному місті індивідуально там обирався графік? Я скажу, в нас після першого, так би мовити, турне, ну, мені здається, що це взагалі триває вічність, вже, що ми там майже як вдома, після першого, так би мовити, свого там туру по цих містах, ну, по-перше, ми виявляли саму проблематику, дивилися самі, наскільки там дієві організації, з якими проблемами вони стикаються, як там на момент входження нас в цей процес. Коли ви його розпочали? Рік тому. Десь рік тому приблизно, я точно дату не пам'ятаю. От, тобто перший наш тур був пов'язаний з тим, що ми просто збирали інформацію і формували, по суті, програму тренінгів з урахуванням проблематики кожного окремого міста, кожної окремої громади і навіть там до питань окремих громадських організацій або ВЦА і так далі. А вже після переходили до розробки цієї програми, провадження, проведення тренінгів і так далі. Так, ми провели два тренінги. Це були спільні тренінги. Ми збирали на них представників громадських організацій і працівників ВЦА Луганської області і окремо Донецької області, саме от в такому складі. І проводили два тренінги. Один був минулого року, в серпні-вересні, і цього року у лютому ми провели ще один такий тренінг. Звичайно, вся наша карантинна ситуація трохи вплинула на можливість проводити робочі зустрічі офлайн, тому деякий час ми працювали онлайн, ми були на постійному зв'язку з тим, щоб люди відчували нашу підтримку і далі. От, до речі, ну, ви розказали, так, в який спосіб ви шукали шляхи вирішення, а яким чином учасникам от ви допомагаєте потім? Тобто ви з ними підтримуєте зв'язок, вони можуть до вас звертатись за консультаціями. Тобто як далі триває комунікація ваша з, ну, з вашим партнерами, з вашою аудиторією? Партнерами, так. Да. Саме так, як ви сказали, вони до нас звертаються як письмово, так по телефону, ми постійно на зв'язку в якихось месенджерах, ну, тобто це комунікація, яка буде відбуватися ще досить довго, і для нас це дуже важливо, тому що ми, по-перше, отримуємо інформацію від них, це фідбек про те, що вони роблять, як це впливає їх діяльність на їх життя. А по-друге, ну, скажімо так, з прифронтовими містами ми працюємо не лише рік, починаючи з 15-го року, ми постійно, навіть 14-го, ми постійно були в тих виїздах, і ми знайомі були з людьми, тому і міста, які ми обирали, вони були не випадковими. Тобто ви вже знали їх практично, ну, так, проблему, так. Да? Так, звичайно. Скажіть, будь ласка, от ви деякі назвали, але все ж найосновніші проблеми, з якими сьогодні стикаються як активісти, які проживають в прифронтових містах, і, можливо, населення. Наскільки населення співпрацює взагалі з цими ініціативними людьми? Ви маєте на увазі населення? Тих місць, ну, прифронтових. Чи ну, нема там от такого великого розриву між тими, що, хто хотів би щось змінити, і тією частиною, ну, яка просто прийняла от такі умови, в яких вони живуть? Ви знаєте, в цьому сенсі прифронтові міста не відрізняються навіть від міста Дніпра.
Так. А тут у нас теж є активна частина населення, яка постійно намагається на щось впливати, щось ініціювати, когось контролювати, і є ті, хто просто пристосувався до життя і живе так, як йому подобається. Те ж саме відбувається і там. Але що я можу сказати, ну просто так два приклади. Да, наприклад, ми місто Торецьк. Да, свого часу ми, коли тільки познайомилися, ми чули перше, що ВЦА нас не підтримує, не чує, не реагує. Зараз ми бачили, що ця співпраця вже є. Вона ще не настільки досконала і не стільки така, як хотілося б, самим активістам, але вона вже є. І навіть запровадження бюджету участі в місті – це вже такий крок вперед, саме для того, щоб чути пропозиції місцевих мешканців та реагувати на їх ініціативи. У місті Красногорівка, Мар'їнка, ми допомагали, наприклад, зробити звернення як до президента України, так і до міністерств, і до міжнародних організацій з приводу відсутності централізованого газопостачання. Вже 7 років люди живуть без газу і навіть без якісної питної води. Воду туди привозять. І водогін, і газопровід були зруйновані внаслідок військових дій. І, звичайно, це ненормальна ситуація, коли люди опалюють свої квартири буржуйками або електроприладами, і це дуже дорого коштує. А воду, яку їм постачають, це навіть поли мити, підлогу мити, це її ще раз запачкати. Да? Вони називають її технічною, але от таке воно і є. Люди зібрали більше 1000 підписів, як в Мар'їнці, так і в Красногорівці. Вони направили листи, вони контролюють, вони отримали відповіді, вони розбираються в цьому питанні. Тобто ми бачимо, що ця робота є. Достатньо 10 людей, які можуть підняти 1000. І це дуже важливо. І саме от на прикладах того, що робиться, що змінюється, там парк відремонтували, там альтанку побудували, там ще щось зробили, люди бачать, що можна щось вирішувати самотужки. І це от якраз і є важливим фактором, який спонукає інших людей до своїх власних дій, своїх власних внесків, те, щоб в місті щось змінювалося. Ну, а якщо ми ще скажемо так, от у них іноді відсутність діалогу з владою, да? Люди, які очолюють військово-цивільні адміністрації, вони, наприклад, да, не знають там місцевих проблем, бо вони, ну, скажімо так, приїжджі. Інфраструктура, так, яка потерпіла, що іще в них, що ще їм болить, от якщо так зробити висновок? Я, якщо можна, просто додам до попередньої теми, що тут питання навіть не просто в руйнуваннях інфраструктури і так далі, тобто там це очевидні речі. Є проблематика неочевидна, тобто певне таке, знаєте, вигорання у людей, які хочуть щось змінювати, тому що, ну, нам з Дніпра набагато легше про щось говорити, тому що ми все одно залучені до там і до активного місцевого життя, до там життя всієї України, ну, тобто в нас постійна нормальна комунікація йде. Треба зауважити, що ці люди все одно живуть певним чином там ізольовано, ну, по факту. Тобто в інформаційному плані, в проблематичному плані їх чують в останній момент завжди. Тому ті люди, які активно працювали, намагалися щось змінювати там 15-16 роки, 17-й, ну, зараз вони реально втомлюються. Такі проекти, як от Січ проводить і з партнерами міжнародними і так далі, вона, вся ця діяльність дозволяє цим людям дати трошки новий якийсь подих, знаєте, тобто вони розуміють, що їх бачать зовні, що їх чують, що люди готові допомагати, доводити їх сигнали якось там рівнем вище. Ну, цей приклад дуже був показовий щодо Мар'їнки, водопостачання і газопостачання. Чому? Тому що як відбувалося раніше спроби вирішити проблему? Тобто місцева громада приходила до ВЦА, спочатку нормально, потім там з конфліктами і так далі. ВЦА розводить руками, каже, що ми можемо зробити ми самі. Типу, ну а як, що таке ВЦА? От ВЦА йде в область, да? Область каже, ну там вибачте, зараз не до цього. Все. Оце комунікація, яка працює неправильно. Якщо ВЦА разом з громадою подають сигнали, пишуть спільні якісь там звернення, тобто дозволяють, не заважають один одному, а дозволяють один одному без конфліктів виводити цю тему за допомогою там партнерських громадських організацій, міжнародних організацій і так далі, тобто постійно, систематично перевертати до цього увагу, це змушує реагувати на ці сигнали як ефективніші і міжнародні організації, так і в нас внутрішньо. Тобто, ну, умовно кажучи, обласна влада, яка може якимось чином впливати на вирішення цього питання, буде значно активніше діяти, якщо вона буде отримувати ці сигнали зверху,
а не знизу просто. Ну, тобто, якщо це буде в формі «вирішуйте проблему», а не в формі «будь ласка, допоможіть», от, ну, скажімо так. Тобто, це от один з прикладів, як працює правильна комунікація, якщо до цього підходити системно. Саме так. Проєкт, я так розумію, вже завершився чи ще триває? От... Проєкт вже завершився, але робота тривати буде ще довго. Ми сподіваємося. Бо ви розумієте, це зв'язок і це якісь зобов'язання, які ми взяли на себе перед людьми. І ну, це відповідає і нашим інтересам, у тому числі. Ми дійсно розуміємо, що поки прифронтові міста не будуть в центрі уваги всього суспільства і держави, там нічого не зміниться. Ми розуміємо, що через 7 років вже повинна була працювати стратегія розвитку таких міст, повинні бути якісь програми, якісь самі програми бюджетні, державні, за рахунок яких ці міста будуть існувати і будуть вирішуватися їх проблематика. Тому що побудувати дорогу нову, сучасну, це звичайно круто. Але дати зрозуміти людині, що вона важлива, що вона в центрі уваги всієї держави і про неї дбають, це те, що необхідно зробити сьогодні. Бо, так як сказав Олександр, да, люди дійсно розчаровуються, вигорають через те, що ну, їм здається, їх ніхто не чує. І коли ми, наприклад, проводили в медіа-центрі антикризисному в Краматорську прес-конференцію, приїхали представники громадських організацій Красногорівки та Турецька саме для того, щоб донести обласній адміністрації про те, чим живуть їх міста, про ту несправедливість, яку вони відчувають. І от це була спроба саме от бути почутими. І це дуже важливо. Дякую, що так розлого розказали і завітали до нас сьогодні на прес-конференцію. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були Олександр Соболь, директор громадської організації «Центр громадських розслідувань», тренер проєкту, також Наталія Кожина, програмна директорка громадської організації «Правозахисна група Січ». І з ними ми говорили про те, як Дніпропетровщина допомагає прифронтовим містам налагодити комунікацію місцевих активістів та влади. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і будьте почутими завжди.